Дивіться за мить у фактах. Нарешті вдома. Як відбувався обмін? Прізвища звільнених українців і кого з росіян відпустили? Сльози, обійми і емоції щастя. Як полонених зустрічали родичі та друзі? Добрий вечір. Про головні події дня у фактах. Їх чекали роками. І сьогодні, нарешті, незаконно ув'язнені Росією українці повернулися додому. І хоча все відбувалося досить втаємничено, зранку в аеропорту Бориспіль почали збиратися журналісти, а родичі полонених під'їжджали до офісу Вповноваженої з прав людини. Жодної офіційної інформації не було. Певно, всі боялися зурочити. Але коли на литовищі з'явився особисто президент, стало зрозуміло – цей день настав. Хроніка подій важливого для країни дня обміну полоненими. Далі в сюжеті. Дуже волнительно. Знаєте, куди вас везуть? Куди їдете? Ще не знаю. Вони до останнього не вірять у своє щастя. Родичі 35 наших заручників о 9 ранку збираються біля офісу Уповноваженої з прав людини. Багато з них пам'ятають фальстарт 30 серпня, та сьогодні надії набагато більше. Інформація з'являлась по краплинах. Спочатку гучні звільнення під особисті зобов'язання тих, хто воював проти України. Потім скупі заяви російської сторони. У Києві для рідних підготували 4 автобуси, та охочих зустріти бранців було значно більше. На Миколу Карп'юка, наприклад, чекає велика родина, одні в автобусі, інші поспішили своїм ходом. Поки що ми без коментарів. От вийде тоді. Тоді розкажемо. Переживаємо. Всі на нервах. Паралельно на військовому аеродромі близько 9 ранку приїхали автобуси, вочевидь, з тими, кого віддає Україна. Є швидкі автівки з дипномерами консульства Росії. Журналістів всередину не пускають, чи вилетів російський. Спецлітак можна відстежити лише через сайт. Прізвища тих, кого віддають Росії, не уточнюють до останньої хвилини. Добрий день. Радий бачити. Ви можете повідомити нам якусь інформацію? Добрий день. Поки ні. Потроху пазл складається. Ось близькі виходять на злітну смугу. Біля залу офіційних делегацій прибуває президент. Літак приземлився. Україна нарешті дочекалася своїх героїв. Після великих таємниць і непорозумінь нарешті о 13:30 сів у Борисполі. Все було вкрай емоційно. Першими виходять моряки, далі вже кожен шукає своїх близьких. Останнім спускається Олег Сенцов. Він навіть не може говорити, лише тішає доньку, яка плаче у його обіймах. Володимир Зеленський розповів, безпосередні перемовини про обмін стартували 7 серпня із телефонної розмови із Путіним. Нині відбувся перший етап. Спочатку ми спілкувалися про те, що повертаються спочатку моряки, але потім ми вийшли на діалог. Я дуже радий, що це була наша пропозиція. Чесно кажучи, дотримувалися всіх наших домовленостей. Все було в секреті, тому що ми знали, що нам не всі хочуть повернення. Усіх в'язнів обстежать у Феофанії та військовому шпиталі, а країна забезпечить ліками і квартирами, пообіцяв глава держави. Роман Сущенко дякує обом президентам – і Порошенку, і Зеленському, які зробили усе, аби звільнити заручників. Водночас нагадує, багато українців досі у неволі. Про це має подбати уже новий очільник держави. Сьогодні він зробив щасливими 35 українських родин. Разом з тим його сьогодні слухають, бачать і чують, йому вірять ще майже 100 українських родин, які страждають. Володимир Зеленський запевнив, про всіх пам'ятає, і це буде другий етап. Щоправда, про конкретні терміни говорити зарано. Ми віримо в це, я думаю, разом з вами, разом з усією країною ми повернемо не тільки людей, і наші території. Почнуть з розведення військ у Золотому Петрівському, а далі вже по всій лінії розмежування. Ольга Чайко, Ольга Читайло, Олена Лунькова і Артур Турович. Факти ICTV. Світ одностайно вітає обмін полоненими між Україною і Росією. У Великій Сімці звільнення утримуваних в Росії українців оцінили як успіх Києва. Про це у Твіттер заявили посли G7. Дипломати висловили надію на швидке повернення додому решти наших громадян. Канцлер Німеччини Ангела Меркель привітала обмін ув'язненими між Києвом і Москвою. За її словами, це знак, що дає надію. Голова німецького уряду радіє, що український режисер Олег Сенцов та моряки нарешті повернулися додому.
Це спонукає і надалі щосили працювати над реалізацією мінських домовленостей. Уряд Німеччини до цього готовий. Президент Європейської ради Дональд Туск українською мовою у Твіттері привітав повернення українців і закликав Росію звільнити всіх політв'язнів. Президент США Дональд Трамп вважає обмін гарною новиною і, можливо, першим великим кроком до миру. А посольство США в Україні відзначило зусилля президента Зеленського, який заявив про прихильність до дипломатичного вирішення підбурюваного Росією конфлікту на сході України. Американські дипломати закликали Москву припинити агресію проти нашої держави та звільнити інших українців, які безпідставно перебувають за ґратами в Росії. В рамках масштабного обміну Україна видала Росії 35 людей. Списки вже є, однак Москва офіційно поки не підтвердила ні кількість, ні імена, окрім Вишинського. Усіх, хто прибув, посадили просто на литовищі в мікроавтобуси і вивезли в невідомому напрямку. Точно відомо, що в Москву відправили Володимира Цемаха. Він був командиром роти найманців 2014-го в Сніжному, відповідав там за протиповітряну оборону, є одним з підозрюваних у розслідуванні катастрофи Боїнгу MH17, адже, ймовірно, був водієм доставленого з Росії зенітного комплексу. Міжнародна слідча група, яка веде слідство у справі малазійського Боїнга, вважає, що видача Цемаха може послабити шанси на притягнення до кримінальної відповідальності винних у катастрофі MH17. Водночас Цемаха допитали голландські слідчі перед видачею в Москві. Про це розповів президент Володимир Зеленський. Я не буду казати прізвище, тому що я обіцяв європейських лідерів, з якими ми проговорили момент і час, який потрібен зробити ще доповнююче допитування всієї слідчі дії. Ми все це зробили. Це було дуже складно, я дуже боявся, що через це у нас може зірватися обмін. Але я радий, що ми все виконали. Символічно, що в Росії своїх обмінених людей фактично ніхто не зустрічав в аеропорту. Лише Кирила Вишинського, керівника проросійського інформаційного агентства РІА Новості Україна, зустрів ведучий пропагандист Дмитро Кисельов і телегрупа каналу «Росія». Вишинського затримали за підозрою в державній зраді. Він отримував гроші від Кремля на підривну діяльність і навіть отримав від Путіна медаль за повернення Криму. Віктор Агеєв взяти в полон на Донбасі влітку 2017-го. Він визнав, що воював на Донбасі як солдат регулярної російської армії. Олександр Баранов, колишній український військовий з Криму, перейшов на службу в російську армію. Так само вчинив Максим Одинцов. Олена Бобова і Денис Хітров створили цілу шпигунську мережу, вербували співробітників стратегічних підприємств на півдні України і збирали інформацію про українську армію. Водночас, за даними російських адвокатів, в обмін в останній момент не потрапив росіянин Руслан Гаджиєв, якого взяли в полон під час бою за Дебальцеве 2015 року. У російських в'язницях досі залишаються 110 українців. Майже 300 бойовики незаконно утримують на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Україні ще є багато над чим працювати і звільняти своїх громадян. Але зараз ми хочемо розповісти про тих, хто вже завдяки обміну опинився вдома. Із цих 35 полонених, напевно, український кінорежисер Олег Сенцов став найвідомішим бранцем Кремля. З вимогою звільнити всіх політичних в'язнів він розпочав шалене голодування – 145 днів. Люди втрачали віру в те, що Сенцов витримає такий тривалий голод. Через загрозу примусового годування він припинив протест. Олега Сенцова затримали у Криму разом з активістом Олександром Кольченком 10 травня 2014 року. Звинуватили у підготовці терактів. Українці категорично відкинули всі обвинувачення, утім російські суд дав Кольченку 10 років, а Сенцову 20 – колонії суворого режиму. Для відбування терміну Олега відправили у місто Лабетнанги Тюменської області. Кольченка – до виправної колонії номер 6 поблизу Челябінська. Прекрасно розумієте, що немає ніяких фашистів на Україні, що Крим забрали незаконно, а ваші війська присутні на Донбасі. Сьогодні їх зустрічають мама, дочка, сестра, племінниця, друзі. Що там? Я не бачу. Нині хлопці небагатослівні, але все ж поділились планами. Олександр Кольченко спочатку хоче відпочити і побути з родиною. Далі знову стати студентом, адже Таврійський національний університет у Криму він так і не закінчив. Та обидва продовжать боротьбу.
Продовжити навчання, влаштуватись на роботу. Журналіста Романа Сущенка затримали 30 вересня 2016-го в Москві. Він власний кореспондент «Укрінформу» у Франції. До Росії прилетів відвідати родичів та опинився за ґратами. Кремль звинуватив його у шпигунстві. У червні 2018 року Московський міський суд засудив українця до 12 років колонії суворого режиму. Сущенко провину не визнав, його сім'я була у розпачі. Український журналіст Роман Сущенко – мій батько. Отпустіть його ко мені. І от сьогодні він нарешті вдома, радіє звільненню. Дуже показово і символічно є те, що нас, цих 35 осіб, звільнили через тиждень, через два тижні після відзначення Дня Незалежності України. Миколу Карп'юка та Станіслава Клиха засудили в Росії 2016-го. До 22,5 та 20 років відповідно. Їх звинуватили у вбивствах російських громадян у Чечні в 90-ті. У суді обидва заявили, свідчення з них вибивали тортурами, електричним струмом, погрожували розправою над сім'єю. Але навіть такий жах не змусив взяти на себе провину. Клих відбував термін у Челябінській області. Тепер на нього чекає серйозне лікування вже в Україні. Карп'юка тримали у колонії у Володимирській області. Сьогодні ж страшні знущання у російських в'язницях нарешті позаду. Я ось дихаю свіжим повітрям, свіжим киснем, я не знаю, атмосферою України, атмосферою волі. Поруч з Миколою Карп'юком його син та дружина. Я вже безмежно вдячна, що мені повернули чоловіка. Микола ділиться, що найбільшим катуванням було чути знущання з інших у сусідніх камерах. Російські спецслужби використовували нелюдські методи. Когось виводять і починають накривати йому голову целофановим кульком і скрегіть скотчем. Скотчем перемотують, щоб людина нічого не бачила. Людини вивозять на тортури, а потім його приводять в сусідню камеру, ізоляція там звукова дуже паршива, і прив'язують наручниками до шконки, ставлять на коліна, і цей крик мента на коліні. Це саме страшне, що це я не забуду ніколи. Настраждався у камерах і наймолодший кремлівський бранець Павло Гриб. Нині він навіть не хоче говорити про здоров'я, але видно, що йому зле. Він провів 2 роки за ґратами, торік був у критичному стані. Павло практично сліп, має це розпечінки та проблеми зі згортанням крові. Хлопцеві гіршало під час судових засідань, однак судилище не зупиняли. Думав, пристрілять мене в лісі, не пристрілять. Зрозумів, що не пристрілять, і все на цьому. Ось, і потім, хвилювався, можливо, зараз будуть допитувати. Затримали його в Білорусі, однак звинуватили у тому, що нібито готував теракт в одній з російських шкіл. Захист хлопця неодноразово наполягав. Доказів у Росії немає, та марно. Вирок – 6 років. А це мама Володимира Балуха забирає сина від журналістів. За понад 3 роки ув'язнення вона бачила його 2 рази. І сьогодні теж часу обмаль. Я додому їду в Крим сьогодні. Україні велике спасибо. Затримали українського активіста у Криму. Він отримав 3 роки та 7 місяців в'язниці за те, що не визнав окупації півострова. Але шкодує лише про одне, що на волі досі не всі політичні бранці. Мова йшла про якийсь масштабний обмін. А, масштаб мене, бо зі мною сидів Сашко Шумков. Я б дуже хотів, щоб він теж тут був, але його немає. Чотири українських моряки потрапили у полон 25 листопада 2018 року біля берегів анексованого Криму. Російські прикордонники обстріляли і захопили ще й 3 кораблі військово-морських сил України. 3 наших моряків були поранені. Російський суд постійно подовжував їм арешти. У травні цього року трибунал ООН зобов'язав Росію звільнити українських моряків. Традиційно Москва ігнорувала міжнародний заклик. Вже вдома в Україні хлопців нагородили військовими орденами, званнями та офіцерськими кортиками. Все хорошо, я рад, що я вернувся. Я сподіваюся, що все буде добре. Я хочу сказати огромне спасибо всім, хто нас підтримував.
всем, кто писал нам письма поддержки. Я ответил на все письма, которые я получал, хотя я получал довольно не все письма и получал их настолько редко и в очень маленьком количестве. Но все же, чьи письма до меня не дошли, огромное спасибо. Звільнили з полону кримсько-татарського активіста Едема Бекірова. Його затримали у грудні минулого року, коли їхав на півострів провідати свою 78-річну матір і звинуватили у зберіганні вибухівки та патронів. В Україні нарешті правозахисник Олексій Сезонович. Він мав відсидіти 12 років нібито за підготовку терактів у Росії. На волі і Артур та Євген Панови, яких кинули за грати за тим же звинуваченням – тероризм. Однак процес обміну не завершений. В російському полоні досі перебувають близько 200 українців. Наталія Луценко, Ольга Читайло та Анна Нестеренко. Факти. ICTV. І попри радісні звістки про обмін полоненими, на сході країни обстріли не припиняються. Вже двічі бойовики обстріляли наші позиції сьогодні. І якщо для військових жити під обстрілами стає нормою, то мирні мешканці за 5 років війни до цього звикнути не можуть. Наш кореспондент Тетяна Наконечна поспілкувалася з тими, хто вимушений жити на окупованих територіях. Єдиний легальний спосіб потрапити на непідконтрольну територію – це перетнути контрольно-пропускний пункт в'їзду-виїзду. Ми зараз на КПВВ Майорське, там позаду Бахмут, а попереду вже поки що окупована Горлівка. До блокпосту бойовиків 800 метрів. Долати їх пішки заборонено. Людей безперервно туди й назад підвозить автобус, заповнений ущерть. Прадідець сестру, у мене там родна сестра і всі родственники в Артемовську. КПВВ Майорське щодня пропускає до 12 тисяч людей. На вихідні їх їдуть у гості, у будні здебільшого вирішують питання фінансові на підконтрольній території. По пенсійних справах їздив у город. Пенсію отримували, так? Отримав. А чому там не дають вам пенсію? Стажу немає. У мене ж стаж на Україні є. Пан Володимир повертається додому, до Горлівки. Спершу трохи вагається, а потім таки озвучує свою позицію. Горлівка – це Україна все-таки, так? Ну, звісно, раз у мене український паспорт. Російського немає у вас паспорт? Звідки ля він не буде? Не знаю, кому там роздавали. Мені не давали нічого. Так званих човників, які носили товар на окуповану територію, тепер тут немає. Бо якщо спекулянти перетнуть лінію розмежування більше одного разу на день, ними зацікавиться фіскальна служба. Та й потреба така – тягати харчі торбами. Зникла, зізнаються жителі окупованих територій. Там продукти хоч і дорожчі, але дефіциту немає. Тут дешевше? Звісно. А що дешевше? Ну, яйця я беру. Масло, сир, колбаса. Що ви везете туди? Я везу, а всього потроху. Для господарства. Я продукти не везу, тільки железяки. Там є, але дуже дорого. У черзі вже не хизуються псевдореспубліками. Проте і відкрито, на камеру їх засуджувати не наважуються. Аби этом я вслух не говорю. А чому? Не хочу. Это моє личное право. Як було, так і є. Ні хуже, ні лучше. Нормально, жити можна. Чому між колись сусідніми містами тепер пролягає лінія розмежування? Чому жителі однієї області показують документи прикордонникам? А поки ми спілкуємося, неподалік безперервно гупають снаряди. А головне, хто в усьому цьому винен? На 6-му році війни, як не прикро визнавати, зрозуміли. Не всі. Більше нічого не треба. Щоб війна закінчилася, все. От що нам треба, щоб ми жили в мирі. Все. А що треба зробити, щоб війна закінчилася? Стріляти треба. Щоб менше стріляли. Чиї війська зайшли на територію України в 14-му році? Ніхто ж ще не признав, що тут є російські війська. Ні ОБСЄ. Весь світ це признав. Ну як, як визнав? Та найчесніші відповіді звучать, коли камера вимикається. Бо, як сказала нам одна жінка в натовпі, ми зараз вам тут розкажемо, а нас потім там пов'яжуть. Свобода – це те, чого людям на окупованих територіях не вистачає найбільше. Тетяна Наконечна, Євген Тур та Андрій Білий-Іван. Факти ICTV. Верховна Рада проголосувала за включення до порядку денного законопроекту про зменшення кількості народних депутатів до 300. Рішення передали до Конституційного суду для висновків. Також пропонують запровадити пропорційну виборчу систему. Що це змінить і чи працюватиме новий механізм краще? Кількість нардепів урізати на третину, заборонити обиратися тим, хто не знає української, і звільняти за прогули і кнопкодавство. Поки лише ініціативи, які вже скоро можуть прописати у Конституції.
Було 450, стане 300. Кількість парламентарів рахували 96-го, коли населення було 52 мільйони. Звідси розрахунки 300 депутатів. Так пояснив ініціативу спікер парламенту Дмитро Разумков. Я вас хочу запевнити, що зменшення кількості народних депутатів жодним чином не попливає на якість роботи Верховної Ради України. Та не завжди кількість нардепів залежить від кількості населення. У Польщі на 38 мільйонів людей 560 депутатів. У Німеччині на 81 мільйон громадян 7 сотень обранців. У Румунії парламент майже такий, як наш, хоча населення вдвічі менше. В українських реаліях, якщо нардепів скоротити, кожен представлятиме більшу кількість виборців. І давайте подумаємо, кому це буде сприяти, яким кандидатам. Кандидатам, які йдуть знизу без особливих, значить, у них немає якихось ресурсів, вони роблять акцент на спілкуванні з людьми, чи тим людям, у яких є адміністративний ресурс або медіаресурс. Найпоширеніший аргумент прихильників ініціативи – економія грошей. Мовляв, менше депутатів – менше податків на них. Насправді ж кожен з нас за Верховну Раду суму платить скромну – лише 72 гривні на рік. Це враховуючи зарплати нардепів і помічників, їхню оренду житла і відрядження, та ще й утримання всього майна парламенту. Ця Верховна Рада не стане менше потребувати опалення. Ця Верховна Рада не стане меншою. Головне не кількість нардепів, а їхня якість. Експерти кажуть, досягти цього можна, якщо люди голосуватимуть не просто за партію, а за конкретних кандидатів. Тобто відкриті виборчі списки. Вони вже прописані в новому виборчому кодексі, який ухвалив попередній парламент. Та його досі не підписав президент. Можна було б зменшити до сотні. Головне питання, як набрати туди якісних народних представників. І вихід один – це запустити в роботу виборчий кодекс з відкритими списками. Також депутатів планують карати за прогули і кнопкодавство. Якщо народний обранець пропустив третину засідань протягом однієї сесії, здає мандат. Те ж саме, якщо суд встановлює факт кнопкодавства. Активісти з руху «Чесно» моніторять таких порушників. Кажуть, у ВР попереднього скликання за таке звільнити могли б кілька сот депутатів. 170 людей приблизно, які могли б позбутися мандату, да, через кнопкодавство. Ну і так само з прогульниками. 114 прогульників було за письмовою реєстрацією. Люди, тобто, які пропустили 25% і більше підписів, да, під час засідань Верховної Ради. Скорочення кількості нардепів новообраного парламенту не стосуватиметься. Їх лишиться 450 до наступних виборів. А от карати за прогули та кнопкодавство, схоже, планують почати, щойно ухвалять закон. Анна Нестеренко, Василь Саф'янюк, Ігор Шатайло та Ростислав Чомко. Факти. ICTV. Хоч про що ми сьогодні говорили, але думками все одно з нашими українцями, які повернулися з російського полону. Це ті, про кого ми майже щодня розповідали в ефірах, за кого ходили на майдани. Важко стримувати емоції нам, а що казати про родичів та й самих полонених. Ми хочемо, аби ви побачили, з яким хвилюванням і сльозами щастя зробили свої перші кроки українці на рідній землі. Я дякую вам за увагу, гарного вечора і бережіть себе.